департаменті енергетики Миколаївської міської ради провели обшуки. 11-річний хлопчик з Баштанки втратив кисть руки. Малюк з Миколаївщини став рекордсменом України. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Миколаївські слідчі в рамках кримінального провадження за фактом розтрати майна провели обшуки у Миколаївській міській раді, в департаменті енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій. Прес-служба департаменту прокоментувала ситуацію на своїй сторінці у Facebook. Вважають обшуки політичним замовленням і готують позов до суду. Там також зазначається, що наразі слідчі дії завершено. Нічого компрометуючого не знайдено, стверджують чиновники. Також вони підкреслили, що департамент готовий відстоювати свою правоту в судах будь-якої інстанції. Шестикласник Сергій, який 17 лютого в Баштанці втратив руку, зараз знаходиться в травматологічному відділенні Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Хлопчик втратив кисть правої руки. З Баштанської центральної районної лікарні 11-річного Сергія доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. За словами лікарів, зараз його стан стабільний, поруч з ним знаходяться батьки. З журналістами спілкуватись відмовились. До обласної дитячої клінічної лікарні Сергія привезли о 3-й годині ранку. Про стан хлопчика розповів Олег Бабін, заступник головного лікаря з лікувальної роботи. Ми дуже благодарні врачам Баштанської центральної районної лікарні, які, в принципі, на їх плечі. Ми дуже вдячні лікарям Баштанської центральної районної лікарні. На їхні плечі лягла перша допомога. Вони сформували куксу. І в подальшому, для подальшого лікування, серед знеболювання та інших тактичних дій, дитина була відправлена до нас. Ми взагалі-то проводили вже знеболювання. Зараз обирається тактика подальшого ведення дитини. Звичайно ж, я думаю, потрібна буде психологічна допомога, як дитині, так і батькам. Але в подальшому, напевне, все-таки потрібно буде вирішувати питання, щоб у дитини був протез. Хлопчик перебуває в ортопедо-травматологічному відділенні. В якому він стані, розповів лікар-травматолог Євген Шестопавлов. У нього ампутація правої кисті на рівні нижньої третини передпліччя. У нього ампутація правої кисті на рівні нижньої третини передпліччя і множинні рани, і садна обличчя. Зараз стан його стабільно важкий з огляду на тяжкість його травми. Він знаходиться в стадії медикаментозного сну. Далі вже буде проводитися лікування безпосередньо цієї травми передпліччя, місцеве лікування, загальне лікування. Ну і в подальшому це протезування. Патрон, який вибухнув у дитини в руках, хлопцю дав його товариш. Поліцейські виїхали на місце події, було встановлено, що 11-річний хлопчик приніс додому набій, якому, з його слів, йому подарував його товариш. Дитина намагалась розкрутити боєприпаси, у цей час він вибухнув, і в результаті хлопчик отримав тілесні ушкодження. Поліцейські з місця події вилучили уламки від набою калібру 12,7 мм. Зараз встановлюються усі обставини подій, направлені на з'ясування усіх обставин. Тобто ми будемо дізнаватися, звідки у того молодшого хлопчика був цей набій, хто йому його надав і з якою метою. Зараз за вказаним фактом розпочато два кримінальних провадження. За частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, а також за статтею 128 Кримінального кодексу України – це необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Нагадаємо, вчора о 17:50 до Баштанської центральної районної лікарні привезли хлопчика з травмою руки, без кисті. У нього в руках вибухнув патрон. Поліція з'ясовує обставини справи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Хлопчик з Южноукраїнська офіційно увійшов до Книги рекордів України. Лев Ткаченко, якому зараз 1 рік і 5 місяців, став наймолодшим українцем, який став на льодові ковзани. Спочатку не без сторонньої допомоги, а за кілька секунд вже й самотужки Лев Ткаченко виїхав на льодову ковзанку. Лев Ткаченко – молодша дитина у сім'ї. Його мати Юлія Ткаченко говорить, її старший син Олег з минулого року займається хокеєм. Лев побачив брата на льоду з ключкою і почав проявляти цікавість.
Почали потрохи виводити на лід, і я навіть не сподівалася, що він піде. Ну, мені якось не вірилось, бо ну дуже маленька дитина, йому тільки виконалось тоді один рік і 5 місяців. Коли я побачила, що він крокує перші кроки, в мене було ну таке велике задоволення, і така віра появилась. Це було ну дуже класно. Керівниця Національного реєстру рекордів України каже, завдяки Левові Ткаченку його рідне місто увійшло до історії. Левко сьогодні нам показав не просто те, що він майбутній хокеїст, а він показав своє бажання володіти і клюшкою, і шайбою. І мені дуже приємно, що саме з таким ось яскравим, життєрадісним, позитивним рекордом сьогодні буде відкриватися нова історія в рекорді Южноукраїнська. Южноукраїнськ вперше вноситься до Національного реєстру рекордів. Мені дуже приємно, що саме з дитячим рекордом справді є сподівання, є надія, що цей рекорд дасть таки поштовх розвитку саме дитячого хокею в Южноукраїнську. І це, можливо, буде ось така особливість саме цього міста. І мені буде дуже приємно, якщо цей рекорд, рекорд України, простимулює цей процес. Досягнення Лева Ткаченка унікальне двічі. Він не тільки перший представник Южноукраїнська у книзі рекордів України, а й перша дитина, що встановила рекорд саме на ковзанах. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію нового дня Тетяні Макушевій. Тож не перемикайтесь.